За даними Міністерства економіки, більше 30% українського ВВП перебуває у тіні. Утім, ця цифра цілком очікувано може вирости до 50%. Майже 3,5 мільйони українців у працездатному віці офіційно ніде не працюють, відповідно, і доходи свої не показують. З ініціативи президента України Володимира Зеленського українцям пропонують одноразово задекларувати тіньові активи, ще й наголошують, що покарання за порушення податкового кодексу у разі оприлюднення доходів не буде. Більше про так звану нульову декларацію дивіться далі у сюжеті. Наприкінці лютого з ініціативи президента України у Верховній Раді було зареєстровано пакет з 4 законопроєктів, що стосуються поправок до податкового, бюджетного, валютного та кримінального кодексів України. Зокрема, цікавим виявився законопроєкт 5153 про внесення змін до податкового кодексу у частині виводу з тіні доходів громадян. Впровадження цього закону мотивується підвищенням культури оподаткування шляхом, як вони кажуть, добровільного декларування особами незалежних їм активів і одноразової сплати збору до бюджету. Це певний механізм, коли всі статки, походження яких не можна або не хочеться пояснювати державі і всім контролюючим органам, можна вивести в правову площину, те, що називається в білу, з тіні вивести, і далі користуватися ними абсолютно законно. Людина або фірма, в принципі, навіть у нас під цим розуміється навіть можливо олігархи, показують всі свої статки, залишають їх в Україні, платять мінімальний податок, і після цього будь-який спосіб їх накопичення не вважатиметься протизаконним. Тобто, по факту, влада пропонує подати декларацію з будь-яких доходів, по яким не було сплачено податків за весь час незалежності України. Мовляв, діставайтесь під матрацу гроші, почніть життя з чистим сумлінням перед державою. Декларування активів фізосіб буде одноразовим, звідки гроші, можна не казати. Ще й гарантують, що у випадку, якщо оприлюднені доходи порушуватимуть статті податкового кодексу, покарання за задекларовані раніше тіньові активи не буде. Така собі податкова амністія. Мені подобається історія Аргентини, де в 2016 році прийшов новий президент Маурісіо Макрі, провів амністію капіталу і закликав повернути гроші в країну. І це дозволило вивести на світ Божий 117 мільярдів доларів, не тільки в грошах, але й в інших активах. Адже амністувати потрібно не тільки капітал, але, скажімо, і нерухомість, яка є в Україні і за кордоном. Інші цінності. То немає жодного з тих найкращих елементів успішної реалізації нульової декларації, яка була в інших країнах світу. Високої довіри до влади після, наприклад, її зміни немає. Високої довіри до правоохоронної системи немає. Відсоток, за який пропонується задекларувати, достатньо високий. Якщо законопроект ухвалять, то подати нульову декларацію можна буде з 1 червня 2021 року до 1 липня 2022 року. Заповнити її можуть лише українці, які мають громадянство і мали його на момент отримання доходів. Декларувати потрібно буде усі активи від рухомого та нерухомого майна до цінних паперів та корпоративних прав. За одноразову декларацію потрібно буде сплатити державі певний відсоток в залежності від виду активу, але тільки один раз. Гирюш та Дмитро Боднюк. Новини. Правда тут.